А зараз грає і не Beatles, і не Eagles, і не Rolling Stones. Що це таке? А це група «Красна плесень». Ми зустрілися з тобою біля бочки з квасом. Ти була у жовтому пальті. Я купив тебе 4 пірожочка з м'ясом. Ми з тобою сиділи у кіні. Сиділа і жувала пирожочек з м'ясом, хавальні кошари в душей. Ти кала і чавкала, запивая квасом, меж до ног гоняя грязних вшей. О, Дусю, Дусю, завтра в месте на компанії будемо ми з тобою кататися. А потім пойдем в лисочек, будем там з тобою є-є-є. Только я одного Дусю щось небо не маю, ти зо мною спиш у сапогах. То лі от того, що сапоги приліплі к п'яткам, то лі ти у грязних у носках. О, Дусю! Oh, yeah. Дусю!